факти підсумовують новини середи у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Починаємо з новин про теракт в Америці. В Узбекистані нині допитують матір, батька і сестру Сайфула Саїпова, який напередодні ввечері вбивав людей на Манхеттені. Чоловік на пікапі просто давив перехожих. Загинули 8 і 12 постраждали. Поліція поранила нападника і заарештувала. З'ясували, що йому 29 років. У 2010-му він виграв грін-кард і переїхав до Америки. Працював таксистом в Убері і раніше нічого кримінального не коїв. Нині ж чоловік зв'язався з терористами і кілька тижнів планував цей напад. Сьогодні Дональд Трамп заявив, що США переглянуть систему видачі грін-кард. Усі подробиці розкаже Наталя Луценко. 10 вечора, Манхеттен. Вантажівка виїхала на велодоріжку біля Всесвітнього торговельного центру. Водій навмисно збивав перехожих. Загинуло 8 чоловіків. Громадяни Сполучених Штатів, Аргентини і Бельгії. Далі нападник спрямував авто в шкільний автобус. Травмовано 12 людей, серед них учні. Після нападу терорист із пневматичним пістолетом розгублено кидався в усі боки. Поліція вистрілила в нападника, поранила і схопила. У лікарні нападника прооперували і арештували. Атаку здійснив 29-річний Сайфулу Саїпов. Журналісти вже відзняли його будинок у місті Тампа, штат Флорида, і поспілкувались із сусідами. Коли я дивився на нього, і на думку не спадало, що цей хлопець може спланувати таке. Він не виглядав девакуато чи агресивно, і расистом теж не був. Просто звичайна людина. Приїхав нападник до США із Узбекистану ще 2010-го. За програмою Green Card, фактично це лотерея, в якій люди з усього світу виграють право на проживання у США. Терорист працював водієм вантажівки, а згодом влаштувався таксистом сервісу Uber. Лише кілька разів його штрафували за порушення правил дорожнього руху. Президент Трамп вкотре наголосив, що треба зупинити потік мігрантів у США. І перший крок – скасувати лотерею Green Card. Сьогодні я проситиму Конгрес негайно розпочати роботу над ліквідацією цієї програми «Лотерея розмаїття». Назва приємна, але приємного в ній мало. Я завжди був проти грін-карт. Свій напад узбекистанець позиціонує від імені Ісламської держави. Та ІДІЛ офіційно не взяла на себе відповідальності. Ідеями ісламізму він захопився вже у США, каже мер Нью-Йорка. Поліція повідомила, злочинець стежив за діями терористів у соцмережі і планував напад кілька тижнів. Символічно, що напад стався біля Всесвітнього торговельного центру, який 2001 року літаками атакувала Аль-Каїда. Навіть не знаю, що казати. Ми пройшли через 11 вересня, а тепер ці машини, ці вантажівки атакують людей. Отак щодня ходиш вулицями і не знаєш, чи це безпечно. Потрібно весь час бути насторожі. Терористи дедалі частіше обирають автомобілі як знаряддя вбивства. Дешево і не потребує особливої підготовки. Такі атаки сталися у європейських містах – у Ніці, Лондоні, Берліні і Барселоні. Влада Нью-Йорка не скасувала урочистого параду до свята Геловіну, однак вивели на вулиці додаткові патрулі поліцейських. Наталя Луценко, «Факти», ICTV. Солом'янський райсуд Києва у ці хвилини обирає запобіжний захід для сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова, якого антикорупційне бюро і спеціалізована прокуратура підозрюють у причетності до розтрати державних грошей при закупівлі 6000 рюкзаків для АТО на загальну суму 16,5 мільйонів гривень. Суддя наразі перебуває у кімнаті для нарад і невдовзі оголосить своє рішення. Прокурори вимагають арешт або ж заставу 5 мільйонів гривень. Сам Олександр Аваков вважає, що справа суто політична і закликає суд відпустити його. Водночас керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький зазначив, що жодного політичного підтексту в цій справі немає. У суді багато депутатів з Народного фронту, людей у формі, тож навіть не всім журналістам вдалося потрапити до зали. Також мають почати обирати запобіжний захід для двох інших фігурантів справи – екс-заступника міністра МВС Сергія Чеботаря і підприємця Володимира Литвина. Нагадаю, напередодні очільник МВС Арсен Аваков заявив, що ні його син, ні фірми, в яких він є засновником, не мають і не мали ні копійки грошей з бюджету України. І він це доведе у суді. І додав, антикорупційне бюро і спецпрокуратура не повинні бути органами під впливом політичних груп і інтересів. Владислав Каськів перед прильотом з Панами в Україну повернув до держбюджету 7,5 мільйонів гривень. У такій розтраті його підозрює ГПУ. Там кажуть, таку суму начебто вкрали 2012 року через агентство з питань інвестицій. Гроші, які мали піти на рекламу, безслідно загубилися. На початку цього року схему вдалося розкрити, але Каськів, що очолював структуру, втік у Панаму.
Тепер же погодився на добровільну екстрадицію. Навіть квитки на літак до Києва оплатив самостійно. Прокуратура клопотала, аби його заарештували на 2 місяці, але Каськіву вдалося цього уникнути, бо суд дозволив вийти на свободу під заставу у 160 тисяч гривень. Генпрокурор Юрій Луценко вважає цю суму надто малою і каже, що прокуратура подаватиме апеляцію, аби Каськіва таки заарештували. А ще у прокуратурі сподіваються, що політик піде на угоду зі слідством. Це допоможе викрити інших злочинців часів Януковича. Я взагалі не виключаю, що ми передамо матеріали на ознайомлення і переведемо справу в судове слідство протягом найближчих 2-3 тижнів. Ми будемо клопотати про реальні терміни ув'язнення колишньому керівнику державної установи. Напередодні в зоні АТУ в районі Мар'їнки загинув офіцер Нацгвардії. Він підірвався на міні під час бойового завдання. Ще один боєць поранений. Про це стало відомо от лише щойно. Тут ворог з великокаліберних кулеметів бив по наших позиціях також біля Талаківки та Водяного. На Донецькому напрямку вночі окупанти з БМП та автоматичного гранатомета гатили по околицях Луганського. А близько 16-ї години з протитанкових гранатометів вдарили по Авдіївці. Наші вояки щоразу давали відсіч. Президент Петро Порошенко у Саудівській Аравії зустрівся з королем. Він подякував за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. І лідери домовились активізувати двосторонню співпрацю у багатьох галузях. Також йшлося про серійне виробництво українських літаків Ан-132Д у Саудівській Аравії та інших авіамашин. Поки їх виробляють в Україні, але згодом виготовлятимуть у самому королівстві. Хотів би наголосити на дуже важливих домовленостях, які були досягнуті в секторі оборони і безпеки. Зараз реалізуються 2 надзвичайно важливих і великих контракта. І Україна, і Саудівська Аравія повністю задоволені реалізацією цього контракту. Були досягнуті домовленості, що саудівські компанії, які вже зараз мають дуже позитивний досвід роботи в Україні, прийняли рішення збільшити вдвічі обсяг інвестицій. США продовжують тиснути на Росію новими санкціями, щоб та виконувала мінські домовленості. Нові обмеження мають вдарити по найприбутковішій сфері промисловості Росії – енергетиці. Американцям і громадянам, і компаніям відтепер заборонено брати участь у таких проєктах Росії. Тож під загрозою плани Москви добувати нафту в Арктиці та на морських платформах. Для цього потрібні сучасні технології. Їх Росія не має, американці ж не даватимуть. Ці обмеження стосуються лише нових проєктів, які мали стартувати не раніше 29 січня на наступного року. Через загрозу терактів не слід їхати до Єгипту. Про це попереджає Українське міністерство закордонних справ. Єгипетська влада подовжила ще на 3 місяці надзвичайний стан в країні саме через суттєву активізацію терористичних угруповань, зокрема ІДІЛ. І дедалі частіше вони нападають на цивільних. Найактивніше бойовики діють на Синайському півострові, у пустельних районах на захід від долини річки Ніл. Цим шляхом часто їдуть туристичні автобуси і потрапляють під удар бойовиків. Утім, напади стаються і безпосередньо на відпочинку. Зокрема, в липні на пляжі одного з готелів Хургади терорист з ножем атакував відпочивальників. Тоді загинули 2 громадянки Німеччини. Через небезпеку терактів від учора поліція Києва та області перейшла на посилений режим служби. Відповідний наказ підписав керівник відомства Сергій Князєв. За його словами, це потрібно для боротьби з криміналом. Спонукав силовиків до посиленої охорони вибух у Києві 25 жовтня, під час якого загинули 2 людей і 3 дістали поранення, серед яких нардеп Ігор Мосійчук. А також убивство колишнього бійця батальйону «Київ-2» Аміни Окуєвої позавчора. Поліція і Нацгвардія посилено патрулюватимуть вулиці, вокзали, аеропорти та в'їзди до столиці. Правоохоронці просять поставитися з розумінням до можливих перевірок документів та огляду речей і автомобілів. У харківських правоохоронців нині нерви також на межі. Навколо стадіону «Металіст» зібралося понад 25 тисяч футбольних фанатів. Адже за 20 хвилин «Шахтар» гратиме з голландським «Фейнордом». І після вчорашніх кривавих погромів очікувати можна всього. Факти ж, знайшли відео, яке прояснило, хто саме почав громити «Папстіна». Усе розкаже наша Тетяна Доцяк. Це стадіон «Металіст», де за півгодини розпочнеться матч українського «Шахтаря» з голландським «Фейнордом». Нині тут очікують 25 тисяч вболівальників, 800 фанів прилетіли до України з Нідерландів. Люди почали збиратися біля стадіону за годину до матчу, аби не стояти в чергах і спокійно пройти рамку. Налаштовані любителі футболу позитивно і сподіваються, що матч пройде без сутичок.
Ми знаємо про це, але не боїмося, бо я думаю, що все буде гаразд, і що вболівальники нарешті утямляться. Настроєння бойове. Ми приїхали з Києва, спеціально болить за Шахтер. Будемо виігрувати. Вперед, Шахтер! Вперед, Шахтер! Нині тут посилені заходи безпеки. Порядок охороняють 1800 силовиків. Це нацгвардійці, поліцейські, курсанти військових вишів. У поліції заявляють, так багато правоохоронців працюють на матчах Ліги чемпіонів постійно. І потужна присутність силовиків не пов'язана із сутичками між вболівальниками цієї доби. Все почалося опівночі. Українські фани щепилися з голландськими у центрі міста. З обох боків у хід пішли шматки асфальту, пляшки та ланцюги. Після того голландські фани увірвалися у паб «Стіна». Там побили стільці, посуд, вікна та розбили барну стійку. На цьому відео видно, як вболівальники з Нідерландів вриваються в паб. Українські фани обороняються. Порядка 10 мішків. Вот, стекла, мусора. Ну, то есть из ущерба получается кондиционер, если вы на улице видели, наверное, сорван. Там они прыгали, вырывали руками. Все окна, аппаратура музыкальная, мебель, посуды, несчетное количество. У лікарню потрапили двоє голландців. В одного – різана рана шиї, в другого – забиття на обличчі. Поліція затримала на місці 52 учасники бійки, 40 із них – голландці, решта – жителі Харкова. Нині всіх відпустили. Голландці пообіцяли відшкодувати власникам пабу збитки. Однак уже ввечері на Майдані Свободи українські ультра спускали фейерверки та підпалювали петарди. До того ж, дорогою до стадіону влаштували штовханину у трамваї. Розбили вікно, чіплялися до пасажирів і випивали. У поліції заявили, на місці конфлікту нікого не затримали. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». В одеській школі тепер викладатимуть болгарську мову, адже в регіоні мешкає одна з найбільших болгарських діаспор у світі, і люди не хочуть втрачати своє коріння. Уряд Болгарії передав навіть спеціальне лінгвістичне обладнання, аби навчання було цікавим. Усе бачили наші журналісти. Родина Горнових – етнічні болгари. До Одеси переїхали з болгарського села на півдні Одещини. Тож 10-річний Дмитро з дитинства говорить болгарською та російською. А коли повертається додому з канікул від дідуся та бабусі, то винятково болгарською. Ми стараємося придержуватися всіх традицій болгарських, ми все соблюдаємо. Праздники, звісно, празднуємо по-болгарськи все. Мілину печем на Рождество. Стараємося придержуватися, щоб наші діти хоч щось запомнили. Горнові розмовляють староболгарською, це басарабський діалект. І тому дуже зраділи, коли у 31-й одеській школі, де вчиться Дмитро, почали викладати сучасну літературну болгарську мову. Сьогодні ми відкриті до вивчення саме мов Європейського Союзу, тому що Україна повертається у європейську сім'ю. І це надзвичайно важливо, щоб кожна українська дитина володіла кількома мовами. Аби діти могли навчатися за сучасними технологіями, уряд Болгарії подарував школі лінгафонний кабінет. Завдяки йому школярі можуть чути диктора і практикувати правильну болгарську вимову. Його передали сьогодні в День болгарського національного свята – Дня будителів. Це професійне свято болгарських освітян. Вивчення іноземної мови – це не лише корисно, але й за допомогою наших інноваційних технологій – це дуже легко і весело. Це вже 8-й комп'ютерний клас, який болгарський уряд передав Україні. У січні наступного року Міністерство освіти обох країн планують підписати меморандум про поглиблення співпраці. Ми плануємо найближчим часом підписати меморандум щодо забезпечення підвищення рівня кваліфікації вчителів, збільшення кількості підручників та навчального матеріалу, які, ясна річ, схвалені Міністерством освіти України. На Одещині мешкає найбільша болгарська діаспора у світі, але тут переймаються розвитком і інших нацменшин, яких у регіоні 113. Тому в області проводять уроки івритом, новогрецькою, польською і молдовською. Така ініціатива, яка є сьогодні, вона таки підкреслює наше ставлення, щоб наші діти були максимально обізнані, щоб вони отримали максимум знання. Наше зобов'язання, наш обов'язок надати їм ці знання. Для цього нині завершують комп'ютеризацію всіх шкіл області, зокрема в найвіддаленіших куточках. Насамперед їх оснащують швидкісним інтернетом. Олена Мілова, Вадим Мірза, «Факти ICTV».
І наостанок факти попереджають потенційних призовників. У Генштабі закликають приходити до військкоматів без повістки. Адже папірець можуть загубити десь на пошті, але це не скасовує служби. Тож, щоб не вважали ухилянтами, чоловікам віком від 20 до 27 років треба самостійно прийти до військкоматів. І тоді не доведеться робити рейди, кажуть військові. Нагадаю, на минулих вихідних у столиці під час наркорейду правоохоронців з нічного клубу до військкомату відвезли 32 хлопців. 12 визнали ухилянтами і направили на медкомісії. Хлопці ж таку нічну мобілізацію вважають незаконною і подаватимуть до суду. Проте військові своєї провини не визнають. Кажуть, діяли в рамках закону і нагадують, що нинішня призовна кампанія триватиме до 30 листопада. На цьому факти прощаються до завтра. Бажаю гарного вечора і на добраніч.